Одесса! Вітаємо вас! Так, всі замерзли, але друзі, насамперед, друзі, пам'ятаємо, адже ми зібралися сьогодні всі тут святкувати День Соборності! Тому всі, хто чує, долучайтесь до нас, збираємося, бо це дійсно свято усіх нас. День Соборності! Слава Україні! Друзі, я знаю, що замерзли, але я знаю, що серця гарячі, і ми всі гуртуємося, і зараз ми розпочинаємо, причому активно розпочинаємо. Справа в тому, друзі, що ми цей захід проводимо за підтримки Одеської обласної адміністрації і завдяки компанії «Аквавіта». Аплодуйте, бо без них нічого би це не відбулося. Так. І, друзі, зараз я з приємністю хочу запросити на нашу сцену, адже ви знаєте, що це приїхали до вас не просто артисти, а приїхав справжній музбат. І ви знаєте гурти, які будуть сьогодні брати участь в сьогоднішньому концерті. Тому, друзі, якщо це музбат, то ясно, що має бути і командир. Тому я запрошую командира нашого музбату Василь Панченко. Давай, друзі. Доброго вечора, Одесо. Привіт, будь ласка, палкий привіт із стольного града Києва, найсоборнішому місту в Україні, місто Одеса. Ми щиро дякуємо вам всім, що ви продемонстрували, як ніколи, соборність. І не пустили в свою хату сепаратистську чуму, сепаратистську нечисть, і відстояли соборність Одеси і соборність України. Сьогодні вся Україна святкує День Соборності України. Сьогодні вся Україна пригадує слова нашого Кобзаря, і ми їх пригадаємо. Обнімітесь ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, мати Україна, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України! І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благай. Браво, браво, браво. Друзі, зараз на сцені ваші земляки, яких ви знаєте, яких ви любите. Без зайвих слів зустрічайте, друже, музика! Леді і джентльмен, мадам і мсьє, пані!